Житомирській районній лікарні вже кілька днів немає води, а у дитячій її дають за графіком. Працівники водоканалу приїхали лагодити проблему лише сьогодні. Аварійна робота, срочна аварійна робота. Бачите, що лікарня без води сидить. Медперсонал та керівництво лікарень говорити про санітарію без води не хочуть. Кажуть, що організували підвіз води з цистерною і у відділення носять відрами. До ситуації пристосувалися і сьогодні утримували воду за графіком. На відсутність води в лікарнях поскаржилися волонтери, котрі постійно підтримують пацієнтів. Сегодня была в областной детской больнице. Видела, с каким трудом санитарочки справляются с проблемой. Как можно создать стерильные условия больным, не имея воды? Сьогодні третій день без води обходяться дві лікарні Житомира – обласна дитяча та районна лікарня, які в селі Станишівка. Нікому до цього діла немає. Водоканал переводить стрілки на автодор, автодор на водоканал. На Житомирському водоканалі, котрий забезпечує централізоване водопостачання лікарень, пояснюють, що це планові роботи. Про ремонт на водогоні попереджали завчасно. Почати роботи ще 12 вересня з обіцянкою поновити подачу води увечері в середу. У зв'язку з проведенням підготовчих робіт з перекладки водопровідної мережі за адресою Сквирське шосе 3 відсутне водопостачання. Районна лікарня Сквирське шосе 3, обласна дитяча лікарня Сквирське шосе 6. Відновлено водопостачання буде орієнтовно 15.09.2017 року о 18 годині. Чому немає води в лікарнях та коли її подачі поновлять, запитуємо в керівника Житомирського водоканалу. Що ми перекладаємо там доволі високий, великий діаметр трубопроводу. Поряд з тим пунктом ще один порив. Планово ми закінчили, а зараз позаплановий порив там. Сьогодні ми плануємо повідновити водопостачання. Ми стежитимемо, коли полагодять водогін біля лікарень та поновлять подачу води. Ніна Корецька, Андрій Коцюба, телеканал СК1.